Пологовий будинок, торговельний центр, багатоповерхівки, склади та парковки стали цілями росіян. Під час вранішньої атаки окупанти вбили 18 і поранили ще 132 українців. Але остаточні дані про жертв уточнюються, бо досі тривають роботи з розбору завалів, повідомили в МВС. 3 райони Києва опинилися під ворожим вогнем. Найруйнівніший удар по комерційним складам. Полум'ям охопило близько 3000 квадратних метрів. Пошкоджено будівлю станції метро Лук'янівська. Уражено багатоповерхівки в Одесі та Львові. По Харкову росіяни гатили зенітними ракетами С-300 і вкрай небезпечними протикорабельними Х-22. Місцева влада зафіксувала понад 2 десятки вибухів. Пошкоджено школи, житлові будинки, автономну котельню та виробництва. Вибуховою хвилею вибило шибки стаціонару місцевої лікарні, щойно відбудованого після фактичного знищення на початку вторгнення. Надзвичайники врятували чоловіка, якого притиснуло бетонними плитами під завалами потрощеного будинку. Цілями російських нелюдів у Дніпрі став торговельний центр. Пошкоджено також пологовий будинок і 23 багатоповерхівки. Окупанти гатили балістичними ракетами, зокрема з комплексів «Іскандер-М» і С-400 з району Джанкоя на півночі Криму. Вот что сволочи русня сделала сегодня нам. Доброе утро, твари вонючие. Смотрите, нету. Все. Нету. Прямо возле нашего дома. Как мы живы остались. Загалом на українські міста упродовж 5-годинної атаки летіли 158 шахедів і ракет різних типів, кажуть у командуванні повітряних сил. Оборонцям неба вдалося знищити 114 цілей, з яких 87 крилатих ракет. Серед них Х-101, Х-555 і Х-55, випущені приблизно з 18 стратегічних бомбардувальників. Стільки червоного на наших моніторах, червоне – це ворожі цілі, дуже давно не було видно, коли все було фактично в повітряних цілях ворога у всіх областях, у всіх напрямках фактично мається на увазі. Ракети спершу шахедами, коли власне по розвідку боєм окупанти далі вже пустили ракети різних типів. Фактично летіло усе. Ворожі ракети уже традиційно кружляли областями, намагаючись оминати тих місць, де їх зіб'ють найімовірніше. Росіяни не застосували тільки калібри – крилаті ракети морського базування, попри те, що повернули 3 ракетоносії у Чорне море. Не вдалося збити Х-22 і Х-32, 5 аеробалістичних кинджалів та ракети Х-31П та Х-59. Щоб протистояти настільки швидким цілям, Україна потребує більше протиракетних комплексів «Петріот», кажуть у командуванні повітряних сил. Посол Сполучених Штатів Бріджет Брінк, ставши свідком чи не найпотужнішої атаки росіян у Києві, поділилася знімком екрана свого телефона зі сповіщеннями про небезпеку і закликала не зволікати з підтримкою України. Це те, що українці побачили на своїх телефонах сьогодні вранці. Мільйони чоловіків, жінок і дітей перебувають у бомбосховищах через те, що Росія обстрілює всю країну ракетами. Україна потребує фінансування вже зараз, щоб продовжити боротьбу за свободу від такого жаху у 2024 році. Під час відбиття російської атаки невстановлена повітряна ціль перетнула польський кордон. Поки тривають її пошуки та встановлюються причини, протиповітряна оборона Польщі приведена у стан підвищеної готовності. На думку речника повітряних сил Юрія Ігната, цей інцидент має стати ще одним сигналом про необхідність підсилення оборони нашого неба. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба був жорсткішим у формулюваннях. Я бажаю, аби ці звуки вибухів могли почути скрізь у світі.
в усіх столицях, штаб-квартирах і парламентах, де зараз обговорюють подальшу підтримку України, і в усіх редакціях, де пишуть про втому або про нібито готовність Росії до переговорів. Ці звуки – це те, що насправді хоче сказати Росія. Очільник МЗС зауважив, що Росія не в змозі переломити хід подій на полі бою, тому воює з українськими жінками, дітьми і літніми людьми. Кулеба додав, що лише вогнева міць змусить замовкнути російський терор. З такими запасами ракет Росія може і буде продовжувати атаки по Україні. У цьому переконаний міністр оборони Рустем Умєров. Він підкреслив, що окупанти багато місяців накопичували ракети саме для таких ударів по українським містам. За його словами, знову і знову Росія демонструє всьому світу, що немає іншої мети, ніж терор, убивства та геноцид українців. А за кожен подібний злочин буде справедливе покарання, наголосив міністр Умєров. Він серед перших зустрів ворога на кордоні та віддав життя за народ і батьківщину. На алеї Героїв у Києві попрощалися з полеглим кримсько-татарським воїном Усіїном Мухтаровим. Він загинув під час виходу з оточення в районі Чмирівки на Луганщині 24 лютого минулого року. Головний сержант Усіїн Мухтаров був помічником гранатометника та служив на прикордонній заставі Щастя. Довгий час тіло воїна залишалося на окупованій території, і лише нещодавно його вдалося повернути та ідентифікувати. Нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня посмертно, кримсько-татарського воїна Усіїна Мухтарова поховали згідно з традиціями ісламу та у колі громади.